Чорноморець уперше переміг на турецькому зборі. Одесити здолали польський клуб «Мець» з рахунком 2-1. Ще в першому таймі моряки забили 2 голи. На 8-й хвилині після кутового від Чернія відзначився Міщенко. В середині тайму потенційні новачки створили 2-й гол. Морозенко віддав, Аржанов забив 2-0. На 37-й хвилині матчу поляки один м'яч відіграли, встановивши остаточний рахунок зустрічі. Наступний матч Чорноморець проведе 6 лютого проти словенської «Мури».